хлібний дар там, де твій дім. Більше про те, що відбувається у регіоні Запорізькому, запитаємо у нашого колеги, він же на зв'язку із Запоріжжя. Колего, вітаю, Христос воскрес і слава Україні! Воістину воскрес, героям слава! Ніч була неспокійною, на Запоріжжі приблизно 21:30 загоркотіли вибухи, їх було принаймні два чути, скоріше за все, що їх було більше. Ну, знову атакував ворог, на цей раз не С-300, а це були Торнадо-С, це такі модернізовані смерчі. Пише військова адміністрація наша, що були атаковані дачні будинки на околиці Запоріжжя таким чином. Там є вибиті шибки, потрощені фасади, автівки. Ну, найголовніше, що там без постраждалих. На місці прильоту працюють профільні служби і розбираються там з тим, що сталося. Лагодять те, що побите, і збирають докази стосовно цього прильоту. Ну, я нагадаю, що це було як мінімум третє привітання з Великоднем для запоріжців від ворога. Це після того, як вони минулої ночі дали кілька залпів з С-300. В Запоріжжі попсували зелену зону, а у селищі Комишуваха, нагадаю, вони розбили свою ж церкву архістратіга Михайла Московського патріархату. Ну і цікаво так, до речі, що настоятель тієї церкви, він там давно працює, батюшка, з кінця 90-х років. Він, схоже, не встигає слідкувати за хитаннями свого начальства у приналежності церкви там до Москви, там чи не до Москви вона належить. Він там на уламках свого храму, збираючи там те, що лишилося, він чітко заявив, там є відео, можна пошукати, каже, що ну на все воля Божа, ми Кирила пам'ятаємо в своїх молитвах, тому що патріарх он наш, як можемо не пам'ятати? А що случилось, то случилось, сказав батюшка. Ну, отак от. Він Кирила поминає, вважає патріархом, от, а там на рівні Онуфрія і решти вождів цього патріархату всіляко відкараскаються і кажуть, що ні, ми українська церква, то московська і так далі. Ну, одним словом, справи церковні з ними все зрозуміло і було до цього. Крім цього залпу з Торнадо-С по Запоріжжю, близько другої ночі налітала ворожа авіація з боку Азовського моря і робили пуски боєприпасів в бік Оріхівщини. Принаймні два рази були ці нальоти. Результатів поки що не знаємо, куди там воно долетіло. Ми знаємо, що авіабомби ці крилаті, вони не точні. Вибух дуже сильний, але куди поцілило, то скоріше за все не туди, куди вони хотіли. Наші військові давали відповідь. Знаємо, що в районі так окупованого Токмака і в окупованих Пологах були прильоти вдалі. В Пологах це знову видобувне підприємство «Мінерал». Воно велике, там ховаються постійно якісь російські війська і постійно це прилітає від наших артилеристів. В Енергодарі, ну ми знаємо, що в Енергодарі також Великдень пройшов неспокійно, там значить, були прильоти в район храмів, ствольна артилерія стріляла з боку з Енергодара в бік Нікополя, я маю на увазі. І в Нікополі там були такі і серйозні руйнування, постраждали двоє людей, 65-го року народження і чоловік, і 84-го року народження жінка. Пошкоджено там також храм, житлові будинки і так далі. Електромережа, як завжди, порвало. Ну, наші військові дали гідну відповідь на ці обстріли Нікополя. Ми знаємо, що о 23-й годині з правого берега через водосховище накрили позиції росіян у селі Велика Білозерка. У першій ночі також додала артилерія, а після 3-ї години ночі наші ракетники зробили залп по ворожим позиціям через водосховище. Щось там намагалися збити ПВО російське, але нічого не збили. От, тобто ніч пройшла більш-менш спокійно на Нікопольщині. Ну, а те, що стосується Енергодару, справді,
йде грабіж, вивозять все те, що можна вивезти. Там навіть Дмитро Орлов, міський голова, дійсно пише, що дитячі матрасики вивозять з дитячого садочка номер 3 разом з іншим майном. Там із школ парти вивозять, якісь стелажі і так далі. Ну, одним словом, тягнуть. І те, що стосується дітей, так, вчергове нагадуємо мешканцям Енергодару, що не треба віддавати своїх дітей ані в ніякі оздоровчі табори, там, ані там, як побідітелі конкурсу кудись у Москву вони їх тягнуть, або, як ми вже розповідали, знаходять у дітей начебто якісь захворювання, кажуть, що це треба вилікувати тільки на території Російської Федерації, в російських закладах, давайте ми вивеземо туди вашу дитину. От, ну, знаєте, є ще такі нюанси. Ми знаємо, що є така стала практика, коли проводяться якісь акції з оздоровлення дітей, куди їх вивозять, то часто забирають дітей просто якогось начальства, яке саме на те згодне, або колаборантів. От, тобто, що там за діти, куди вони їдуть, там ще треба розібратися, бо ми розуміємо, що людина, яка не погодилася стати співробітником Росатому в Енергодарі, не підписала там ніяку заяву, то вона свою дитину ж не віддасть відпочивати в русський якийсь лагерь там. От, ну, принаймні, не втомлюємося попереджувати мешканців окупованих територій про те, що бережіть своїх дітей, не віддавайте в жодному разі їх росіянам. До речі, з тих країв, з Енергодару, ось місцеві партизани свіже нове повідомлення передають. Вони кажуть, що почали буквально з вчорашнього дня десь росіяни почали зупиняти людей, зупиняти машини і перевіряти, чи нема часом у вас карток, банківських карток, Приватбанка, Ощадбанка, мобільних додатків в телефонах цих банків і Монобанка також. Якщо вони таке виявляють, то забирають цих людей з собою і проводять з ними якісь там дії. Ну, ми знаємо, що такі картки, мобільні додатки – це єдиний спосіб якось працювати з гривнями тим, хто опинився на окупованих територіях. Ну, схоже, росіяни хочуть позбавити людей цієї можливості і заодно, мабуть, забрати ті гроші, які в них лежать на тих картках. Тобто, попереджають, якщо у вас таке є, то бережіться, ви можете потрапити на підвал з такими речами, як додаток Приватбанка, Ощадбанка, Монобанка. Побільшало поранених у росіян і повідомляє Генштаб, що вони відкривають все нові військові шпиталі свої, зокрема в селі Високе Запорізької області, спортивний зал місцевої школи. Окупанти також облаштували під військовий шпиталь. От станом на 15 квітня, пише Генштаб, там перебувало близько сотні окупантів з різними пораненнями. Ну і ясна справа, що ці всі шпиталі, вони обслуговують тільки окупантів і не надають ніяких медичних послуг місцевому населенню, яке змушено хворіти, ото як воно їм хворіється, без медичної допомоги. Ну а стосовно окупаційних маразмів, на Великдень є таке невеличке відео. У Мелітополі на центральній площі встановили великий екран і почали на ньому транслювати виступи такого собі Владлена Татарського, якого, ми знаємо, недавно підірвали їхні ж власні спецслужби. Таке собі привітання з того світу із Великоднем. Ну, дуже моторошно це виглядає. В нього ще й такий червона підсвітка на цьому відео виглядає так інфернально, скажімо, по-сатанински трохи. Ну, ми бачимо, що робити довгострокові прогнози якісь – це дуже невдячна справа для російських пропагандистів. І вони ніяк не можуть передбачити, що буде далі насправді. Він татарський, він також, він дійсно опинився в одному строю з Моторолою, але не тут із нами, а в пеклі, на концерті Кобзона, в комфортабельному казані зі Смолою він опинився. Ну що ж, які господні несповідімі, ми розуміємо.
Особливо з гумором ми сприймаємо це привітання якраз ту обставину, що воно з'явилося там у Мелітополі, де дуже часто вибухають різні автомобілі з колаборантами, з радниками, з представниками окупаційних адміністрацій. І от вони відправляються теж якраз туди, де і Владлен Татарський нещодавно здійснив, куди свою подорож здійснив. Тому насправді воно в контексті того, що воно у Мелітополі з'явилося, це відео, дуже-дуже так дійсно завершено ця історія виглядає. Колего, дуже дякую вам за включення із Запоріжжя, і ми, звичайно ж таки, бажаємо перемог нашим військовим на запорізьких фронтах, на запорізьких ділянках фронту біля Оріхова, Гуляйполя. Чекаємо на визволення нашої землі і віримо, що так воно і буде. Дякую вам за роботу і за сьогоднішнє спілкування.